Друзі, вітаю всіх. Вчора Лівий берег надрукував першу частину інтерв'ю голови Національної служби здоров'я України Олега Петренка, в якому він доповнює свою фейсбучну позицію. Олег залишається поки на посаді голови Національної служби здоров'я, тому що я так розумію, що Верховна Рада не розглядала його заяву про відставку. Я вирішив зробити доповнення на базі цього інтерв'ю, частини цього інтерв'ю, до вчорашнього відеоблога. Але я хочу надати статус неофіційного на цьому доповненню. Чому? Тому що я хочу вжити ненормативну лексику, обсценну лексику. Ні, я не хочу вжити, у мене немає внутрішньої потреби вживати ці лексики. Але є виробнича необхідність, тому що треба передати, ну, певні речі, які неможливо, ну, без нецензурних слів. Тобто, от така от ситуація склалася. Я не буду взагалі там розпалятися з приводу там позиції Олега Петренка стосовно там закону України про державні фінансові гарантії, його трактування і так далі. Це все таке. Це все не перший раз уже ми зіштовхуємося з такими проблемами. Я тільки відреагує на один абзац, і, власне кажучи, реакція на цей абзац і буде оцим таким моїм доповненням до вчорашнього відеоблогу. Виявляється, у вересні місяці цього року Олег Петренко відчував у собі сили і був переконаний, що йому вдасться силою аргументів змінити точку зору своїх опонентів. Він покладався на раціональне мислення, на послідовність, когерентність, взаємозв'язаність, несуперечливість. І він вважав, що немає йому рівних. Тобто він може переконати будь-кого, і реформа вторинного рівня піде за його сценарієм. Але він, як він каже чесно, переоцінив свої сили, натякаючи, так, ніби людей, ну, як мінімум, неможливо переконати в силу, ну, їх некомпетентності, можливо, дебілкуватості, можливо, в силу їх непорядності, кон'юнктурності, упередженості там і ще якихось речей. Так? Що я хочу сказати дуже просто в цій ситуації? Якщо людину неможливо переконати, а я, ну, якби, маю вже досвід тривалих переконань, тригер уже 5 років, до цього я теж цим займався, то єдиний варіант в цій ситуації – це примусити людину ахуєти. Для того, щоб опоненти ахуєлі, треба стати нев'єбєнним. От я, наприклад, роблю ставку на нев'єбєнність. От я думаю, як я тільки стану вже остаточно нев'єбєнним, то одразу всі ахуєють. І тому я рекомендую Олегу теж йти цим шляхом. Я не кажу, що це, ну, простий шлях. Це дуже непросто стати нев'єбєнним. От, але результати значно кращі. Поки що вони мене не задовольняють, але я думаю, що потихеньку я буду ставати все більше і більш нев'єбєнним, і все-таки мої опоненти ахуєють. А це дуже важливо для, я так розумію, для Олега Петренка, тому що він оголосив, що в цьому інтерв'ю, що нарешті прийшов час вийти до народу і йому щось пояснювати. Тим більше, якщо є бажання вийти до народу, то це тільки через нев'єбєнність. Нев'єбєнність і мета – це, щоб народ ахуїв. Тільки тут головне самому не ахуїти від власної нев'єбєнності. Я почитав оцю першу частину інтерв'ю на Лівому березі, напрямок мені подобається, дуже правильний. Ще один, два, може три таких інтерв'ю. І я думаю, що ми всі ахуєємо.